По-перше, треба знати, що їх розробляли як винищувачі, легкі винищувачі протиповітної оборони. Він, безумовно, буде виконувати цю функцію, але він досить універсальний літак і може в тому числі виконувати завдання щодо штурмовки наземних цілей ворога. І це в майбутньому теж буде реалізовуватися. Ті модернізовані літаки, які є, вони застарілі, але пройшли модернізацію, особливо принципово важливо параліційної станції, яка встановлена на літаки. В тих умовах, які зараз складаються, вони вже почали виконувати завдання з протиповітря, приймати участь в протиповітряній обороні щодо знищення засобів повітряного нападу аеродинамічних, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати ворога. Це важливо, додається до потенціалу протиповітряної оборони, тому що ми бачили, що ворог модифікує, наприклад, свої крилаті ракети і застосує більш ефективно в зв'язку з тим, що вони літають більш низько, ну, ставлять перешкоди нашим протиракетам і для головок які радіолокаційних наших протиракет і інфрачервоних, які теж використовуєте. Тобто для того, щоб бути більш ефективними, незважаючи на те, що значить, ці засоби будуть стелитися по землі, гинати поверхню землі і зверху, літаки з такими локаційними станціями можуть виявляти такого роду цілі і ефективно їх знищувати. Крім того, нам, як відомо, шведи повинні передати два літака радіаційного виявлення і управління шведські, і вони можуть формувати над Україною системи розвідки і управління, яка буде забезпечувати необхідну інформацію ці літаки F-16, ще теж буде додавати ефективності їх дій. Поки авіаційне озброєння, яке додали до цих літаків, це старі ракети американські AIM-9 ближнього радіусу дії і AIM-120 до 105 кілометрів, які спроможні виконувати досить ефективне завдання для виконання от такого роду діяльності з протиповітряної оборони. Але на подальше, щоб застосовувати їх і в якості штурмовиків, треба додаткове озброєння, хоча у нас є в наявності протирадіаційні ракети «Харм». Принципово важливо, що вони зайшли десь 10, якби. І таким чином треба формувати і привести в діяльність систему забезпечення діяльності таких літаків. Вся наземна інфраструктура аеродромів, і не тільки аеродромів, а різних ділянок, де можуть вони зберігатися, проводиться в бойову готовність і забезпечення застосування такого роду літаків. Вони будуть передислоковуватися по різним аеродромам в різний час, в залежності від виконання завдань. Таким чином, щоб росіянам не вдалося їх знищити, про що вони там роблять велику рекламу. Бо треба знати, що на поточний час характеристики літаків як Су-30, так 35 кращі, ніж характеристики F-16. Характеристики зброї авіаційні на цих літаках краще, ніж те, що надали зараз на поточний час на F-16. І, на жаль, наприклад, МіГ-31 збив наш МіГ-29 на дальності 213 кілометрів. Це рекорд світовий такий був установлений. І ракети F-37 їх можуть діяти на 300 кілометрів. Треба все це враховувати, цю небезпеку. Це допоможе, скажімо, країнам, які хочуть це зробити, в чомусь покращити цю ситуацію. Але це контролюють американці. Вони гальмують ці процеси, даби не допустити ескалації. І готовність можна передати, було б там 79 літаків, які до цього, але завдяки такого роду діям і підходам, і баченню стратегічному американцям ми маємо всього-навсього в оці 10. І до кінця року це в кращому випадку якби 20-24.
Це не підхід, тому що такої кількості не змінює принципово виконання завдань, а нам треба терміново зупиняти просування ворога на фронті, ну, в першу чергу східному, взагалі по всім фронтам. Для цього треба якісні зміни допомозі, які американці поки що нам не надають.